Привіт, шановні глядачі, з вами Макс, ви на каналі Чуча ТВ, канал по 3D-друку. Сьогодні від себе хочу вам розказати два цікавих лайфхаки, які допоможуть вам трохи зекономити кошти, ну і саме головне, допоможуть в наступній обробці ваших деталей, якщо у вас виявились деякі дефекти. Поїхали! Як ви бачите, на мішці 5 зараз друкується деталь з еластичного матеріалу Elastan D100 від монофіламенту. Чи, наприклад, ось ці два принтери Ender 3 та Tronxy. На обох з них стоїть Direct Extruder короткий від Mellow. Але вашу увагу хочу звернути не на 3D принтера і їх Direct Extruder, а саме на пластик від того ж, наприклад, виробника монофіламент. Надгнучкі філаменти, такі як 80-ка, 90-й, чи еластани D100, 160, 40-ки, неважливо. Тобто всі еластичні пластики від даного виробника, вони потребують нагріву температури столу до 90 градусів. Це так написано на сайті виробника. 90 градусів. Друзі, 90 градусів. Це уявіть, які витрати електроенергії у нас відбуваються, коли у нас стіл працює при такій температурі щоночі 24/7. І, звісно, рахунок в кінці місяця приходить, ну, просто капітальний. Так от, шановні глядачі, не ставте температуру 90 градусів. Вона зовсім не потрібна для цих філаментів. Ці філаменти спокійно друкуються зовсім без нагріву столу. Я, наприклад, лише використовую ось такий 3D-лак. Це адгезив дуже класний. Наношу його на стіл. Купив його в компанії, якщо не помиляюсь, 3D4U, це одесити. Постійно купую десятками ці балони. І їх більш ніж достатньо, щоб ось ці надгнучкі пластики трималися без нагріву столу. І тому, звісно, я заощаджую кожну день, кожну хвилину досить велику кількість грошей. Ну і, звісно, другий лайфхак досить цікавий. При друці іноді буває таке, що пластик розслоюється. Ось подивіться, така невеличка тріщинка у мене з'явилася. Якщо, наприклад, робити постобробку даної деталі, або зробити, наприклад, ацетонову баню, чи пофарбувати, то ця тріщинка буде видна дуже сильно, повірте. Звісно, виникає питання, як її видалити. Беремо ось такий фен. З температурою я, наприклад, 300-350 градусів, можна і менше. І ось так ми обробляємо оцю поверхню. Подивіться на цю тріщинку, друзі. Дивіться, її вже майже немає. Вона просто зникає. З усіх боків. Бачимо, трошечки я підплавив край, бо трошки незручно знімати відео та показувати вам. Але подивіться, тріщинки більше вже немає. Вона зникла. Ось таке, друзі, коротеньке відео по лайфхаках. Буду періодично їх випускати, адже досить багато досвіду у мене накопичилося за цей і попередній рік. Якщо у вас виникли якісь питання по вашим принтерах, по роботі, по 3D-друку, звертайтеся в наш телеграм-чат. А на цьому я з вами прощаюсь. Не забудьте підписатись на канал та поставити лайк. До нових зустрічей. Бережіть себе.